Друзі, всім доброго ранку. Нарешті я знову в лісі. Вже 20 квітня, довго мене не було, більше місяця я не з'являвся на каналі. Така зупинка була вимушена. Вимушена була по технічних причинах. На черговій зйомці в один із днів в мене почав фотоапарат не бачити ось цей об'єктив. Цей телевік, на який я знімав от тварин, всі ці такі крупні плани. І от почалися проблеми, вони почали частішати. Фотоапарат часто почав не бачити об'єктив, почав видавати помилку. На мінімальному зумі фокус є, тільки трішечки зуму додавив, фокусу немає. Включив-виключив або зняв об'єктив, причепив назад його. Знову фокус з'являється, тільки трішки додавив або збільшив-зменшив. Все, зуму вже на зумові немає фокуса. Була підозра на те, що щось не так зі шлейфами. В кінцевому результаті все це підтвердилося, так полетіли шлейфи на зум. І прийшлося віддавати в сервіс, віддав в сервіс, але люди виявилися недобросовісні, не буду говорити, який сервіс. Нехай вони там працюють і далі. 10 днів вони просто проморочили мені голову, за ці 10 днів взагалі нічого не зробили, навіть не зробили ніякої діагностики, просто фотоапарат з об'єктивом пролежали в них і все. Ну, можливо, це навіть на краще. Зі скандалами забрав я цей фотоапарат, знайшов інший сервіс, передав, там діагностику зробили за 5 хвилин безкоштовно. Тобто, коли там мені 425 гривень просили за сервіс і говорили, що 10 днів, чому я був здивований дуже як ціні, так і терміну, в який хотіли все це проводити, цю діагностику. Ну ось в другому сервісі все швидко, але порадували тим, що, ну як порадували в лапках. Сказали, що таких шлейфів, оригіналів в Україні немає. Якщо брати оригінал, то це потрібно брати із-за кордону. Вирішили брати із-за кордону, замовили, йшло майже 3 тижні. Потім робота, і от буквально це сьогодні я в лісі, вчора мені привезли його, а позавчора мені подзвонили і сказали, що все вже зроблено, все готово, можна забирати, пробувати знімати. Ось так, перепровірить, на жаль, там не вдалося на сервісі на місці, тому ось сьогодні знову, так би мовити, воз'єднались фотоапарат з об'єктивом. І сьогодні цей перший такий вихід, коли я буду тестувати, як ці шлейфи працюють. Чи все добре, чи ні. От об'єктив витримав у мене майже 2,5 роки. От я зразу тільки приїхали на сервіс, тільки віддав об'єктив, задав мені питання, говорить, часто зумом користується? Я говорю, дуже часто. Ну, от, в принципі, що називається в прямому сенсі цього слова, скрутив. Ось так, ну, наче все добре, так в домашніх умовах попробував ближче, далі, зум є, ніби все нормально, фокус не пропадає, також ніби все добре. Ну, дома я дома, але зараз от так, в польових таких умовах провірю. Досить прохолодно, плюс 4, як для квітня місяця, для 20-х чисел, плюс 4. Так навдівався навіть світер такий, штани теплі вдів, все. Поки по дорозі йшов, вирішив зніматися на тих містах, де в минулому році досить часто бачив зайчика, косулю, лисичку бачив. В цьому році зайця я до сьогоднішнього дня не зустрічав, але по дорозі сюди я бачив одного зайчика. Зайшовши сюди в ліс, трішечки познімав їжачка, зараз покажу вам там кадри, але так їх там. Він вже збирався спати, лягати, збирав листочки, і там я так пару кадрів відзняв. І доки знімав їжачка, повертаю голову на дорозі, за яку я знімав, стоїть лисичка. Але лисичку відзняти не вдалося. Тобто звір є, все добре. Тільки от погано йти в тому плані, що з усіх боків поля, і вчора пройшов дощ, і сьогодні от дуже мокро, дуже грязно. Йдеш за ногами, все тягнеться, всі ноги грязні, все грязне. Ну, але то таке, головне, щоб тварини були, щоб було щось знімати. Так що ось так, друзі, вибачайте за те, що довго мене не було. Мені там навіть писали коментарі, що, мабуть, щось вийде таке екстраординарне чи неординарне, щось цікаве, але, на жаль, не порадую нічим, тому що в ліс взагалі не виходив, нічого не знімав. І вже коли звик до того, що знімаєш якийсь крупний план на телеоб'єктив, то вже брати в руки кітовський 18-55, вже якось на нього знімати вже якось і не те.
Тому чекав того моменту, доки от прийде об'єктив. І сьогодні, надіюсь, що все буде добре. От спробував перші кадри там на Їжачкові, ніби все добре, ніби все знімає, але остаточні висновки будуть уже в кінці в день, коли я його покручу цілісінький день. І якщо все добре, ну то в принципі працювати буде. Ось так. Сподіваюсь на те, що сьогодні от зайчика тільки побачив в цьому році першого, але сподіваюся, що сьогодні на цих місцях вдасться ще й відзняти зайчика. Також сподіваюся на лисичку і на косулю, сподіваюся. В цих місцях і кабанів на переході бачив. Це той ліс, в якому я в минулому році куницю знімав. Тобто тут і ліса, і поля, і лугові такі діляночки невеликі є. Є де знімати. Сподіваюся на те, що звір буде в кадрі і таке вступне відео після цього, після такої перерви буде гарним. Спробував знімати, от знову ж, тіловіком цим з руки, такий трус в руках, вже не звик. Так тоді руки були натреновані, вже такі тримали, вже якось більш так впевнено, чи як би мовити, фотоапарат в руках не було цієї труски якоїсь, така більш стабілізація була в руках навіть. А зараз вже руки від цього відвикли, від цього дивлюся в кадр, а воно там отак все гуляє. Не буду намагатися пробувати якось знімати. Так що ось такі, такі події були, такі новини. Ну що ж, в принципі все. От, все, що хотів сказати, чому був відсутній. А зараз йдемо в ліс, йдемо шукати звіра. Трішечки пройдуся лісом, а потім вийду до полів. Можливо, вранці буде звір виходити десь на поля. Тому що вже о пів на сьому годину ранку. І як сонечко піднімається швидко, і як підніметься досить високо, то звір десь піде на дньовку. Тому ранковий час, ранкова прохолода посприяє тому, щоб знайти звіра, відзняти гарні кадри. Тому йдемо, пробуємо. Друзі, ось іду по цій дорозі, ніколи по ній не ходив, думаю, пройдуся по ній, гляну, куди вона виводить. І от знову на мене ось це дальнє дерево, ось з правого боку, два клена. І от за них виходить знову лисичка на мене, вийшла, помітила і втекла. Другий раз уже бачу лисичку і не можу відзняти.
що ж, друзі, ось і перша косуля. Був перехід через поле, і це саме те місце, де я в минулому році спостерігав перехід двох кабанів. Косулю не одразу й помітив на чорному фоні поля, придивившись, тільки потім помітив. Я зайшов ось в таке місце, косуля перейшла з одного поля на інше, і я трішечки ось так в ліс зайшов, от, на самому краю зупинився, трішечки почекаю, можливо, ще хтось з'явиться от звідси. Тут звір часто ходить, виявляється, і от на цю сторону поля, от, можливо, з лісу. Ну, тут очікую більше лисичку, можливо, лисичка вийде з лісу, з цього краю. Подивлюся, що вийде, десь хоч півгодиночки побуду. Можливо, хтось з'явиться. Село поруч, чиїсь козочки, баранчики по полю ходять. Лисичка, але так далеко, я зовсім на відкритому.
Друзі, хочу ось пройти аж туди, в дальній край, ось між цими ділянками лісу. Ось отут, от, можливо, на пагорб піднятися, можливо, десь там під лісом сісти, зробити десь там засідку. Ну, я думаю, що більш всього, що десь на краю, там біля якихось тих двох кущиків, деревинка якась і кущик, можливо, біля них там засідку зроблю, щоб було і вниз видно, і на поле видно, і на протилежний бік. От зараз буду йти аж туди. Спробую там, можливо, пощастить, там ще когось звірів зустріти. Майже дійшов до цих двох кущів, біля яких планував, але ось піднявся сюди лисячою стежкою. Ось такі місця досить гарні. Проглядаються непогано. Стежка сюди веде. Деяка тінь є, можна сісти. І ось такий огляд. Річка внизу тече. Дуже красиво. І тут така галявина є. Частина лугової зони, така галявина лісова, можна так навіть сказати. От, можливо, сюди звір буде виходить. А ось ця стежка, по якій я піднявся сюди. От, спробую, можливо, десь тут зараз трішечки посидіти. А потім, може, і піднімуся трішечки вище до тих дерев. Ось і косуля вийшла на цю галявинку. І даремно затримався.
Ну що ж, ось так сьогодні з цією косулею вдалося відзняти поки що найкращі кадри. Косуля вийшла так далеченько від мене, ну як далеченько, метрів, можливо, 80. А потім щось її бентежило, постійно вона така стривожена була. Зайшла в ліс, пройшла трішечки лісом і вийшла ще ближче біля мене і вже вийшла метрів 40, було десь приблизно. 40, можливо, 35, отак. І почала йти, і я так ледве встиг, я бачу, що вона йде лісом. А я стою серед цього лугу, і я встиг за маленьку таку деревинку, дичка, груша. І ще тільки-тільки вона почала витикатися, там, можливо, метра півтора висота. І от я встиг по сухій траві зайти до цієї дички, і от вона більш-менш так врятувала, так би мовити, мене від того, що косуля мене помітила одразу. Косуля то помітила мене, але підійшла досить близько і дала гарно себе відзняти. І тільки потім вже помітила і почала тікати. Зупинився в тіньочку під сосною, трішки тут посиджу. Огляд такий собі, добре видно вниз, до річки видно, не все, ну проглядається так ліс. Видно трішечки так от те місце, де виходила косуля, але виходить так, що трішечки пагорб так підверх і прикриває мені цей огляд туди вниз до лісу, я от не бачу, що там відбувається. Тобто буду бачити звіра вже тоді, коли він підніметься на пагорб. Але коли він підніметься на пагорб, до мене вже тут дистанція така, ну, метрів 30, можливо. Досить близько вже буде звір. Тому не знаю, можливо, зараз вип'ю чаю, а потім підіймуся десь трішечки вище, або вийду ще туди на окраїну, щоб було видно. Ну, а тут от лісі досить гарно проглядається. Вірніше, не ліс, а такий лісочок невеличкий, через який косуля перебігала. От сьогодні це була четверта косуля, яка потрапила в поле зору, і яку вдалося гарно відзняти. Бачив три лисички. Але відзняти вдалося тільки одну, і то так з далекої дистанції, з далекої відстані. Одна взагалі от, її щось налякало, вона тільки пробігла і все, от, шмигнула як куля. Я не встиг нічого зробити, навіть ні фотоапарат підняти, ні шиї, нічого. Взагалі пробігла і все. Так, і от я рахую ті два випадки, коли з самого початку зустрівся з лисичкою, чомусь мені здається, що це одна і та ж була, ну так схожа була на одну ту ж лисичку. Можливо, це і різні особини, але дуже схожі були. Стосовно зайця, от якось такі місця, я сподівався, що зайця я побачу сьогодні, от саме тут, жодного. От на початку мого походу бачив і все. А зараз не зустрів ні єдиного, навіть вдалині десь так, щоб помітить, що десь перебігав чи сидів. З косулями, лисичками на даний момент досить добре. Сподіваюся, що так і буде. Гарно ці тварини радують сьогодні, ці види тварин. Дуже, дуже гарні, дуже красиві. Ну що ж, буду чекати, можливо, ще хтось вийде. Такі гарні місця, місця такі для засідок дуже гарні. І от можна переходити з одного місця на інше. Якось косулі не виходять так на відкрите, а більш якось так переміщаються між такими прилісками, лісами, прилісками. От немає виходу десь на відкритий луг, що вона виходить, пасеться там, якось себе досить комфортно відчуває. Ні, якось такими перебіжками. От перед цим я спостерігав дві косулі, вони також з лісу в ліс перебігли. І ця от косуля. З кліщами стосовно, от одного кліща тільки з себе знімав. Малесенький, малесенький, той ще в лісі був, ще в лісі знімав. На диво в ліс я зайшов, жодного комаря не сіло на мене, жодної кровососки, але нічого. Можливо, це місце таке, можливо, десь в іншому місці буде. Лісом досить довго ходив і кровососок, ну так. Якби ще можна було якусь там скидку їм зробити. А що комарів немає, це порадувало досить добре. А то бувають такі роки, коли заходиш і неможливо просто. Неможливо тримати фотоапарат, сам ідеш, оце руками махаєш. Неможливо стати на засідку, тому що постійно сідають на тебе, ти тільки їх ляпаєш, вбиваєш, відганяєш.
всі оці вонючки, оці бризкалки, все це ненадовго. І скільки ти побризкався, годинка-дві від сили, все, знову починають на тебе сідати, знову треба бризкати. Попадає на відкриті ділянки тіла, якщо цілий день це побризкати, то навіть подразнення буде. Так, щось так. Хочеться ще пройтися до річки, туди спуститися, але там так багато очерету, не знаю, чи спускатися, чи ні. Зверху дивиться красиво, а як там знизу, хто знає. Ось так, друзі, тому вип'ю зараз чаю, трішечки ще відпочину, і тоді переміщуся на якесь інше місце. Якщо ніхто не з'явиться, ніхто не вийде, тоді десь перейду. Піднявся на пагорб кущ, і ось знову груша дичка. Але такий собі вид, не дуже мені подобається. Таке. Може щось і вийде сюди, але не дуже мені таке воно перспективне місце. Краєвид дуже чудово відкривається звідси. Але засідку робити тут не буду. Піду, пошукаю якесь інше місце. Ось чудове місце. Дуже гарний огляд. Але ж я тут як на долоні. Гарно. Знайшов гору лисячу. Огляд дуже гарний. Є гарне місце для засідки. В принципі, як знизу можна сісти так от і зверху. Ось піду за цим деревом. Ось так все добре видно. Ось. Нора, видно, підходять сліди туди до неї. Стежки натоптані. От далі погорбами, не знаю. Там також є якась нора, чи ні, зараз підійду гляну. І потім можна буде зробити засідку тут, в цьому місці. Так, також нора. Видно, також сліди підходять і спускаються навіть туди, в нору. Видно, що лисичка заходила в неї. Також стежки натоптані. От від однієї до іншої стежку видно. Ну що ж, спробую трішечки почекати. Ось такий огляд з мого місця засідки. Я заліз на дерево, тому що
стежка лисяча проходить під самісіньким деревом, де я планував сидіти, отут. І прямісінько туди йде стежка лисяча. То якщо вона вийде з нори, вона мене одразу помітить. А так я виріз на дерево, от, причепив один фотоапарат. От в це місце рюкзак. Примостив так і сам от піднявся по дереву. От стою. Такі тригілки, розвилка така от тут і знаходжуся. Є як присісти, в принципі, трішечки почитаю. Не зовсім зручно, але наскільки мене вистачає, скільки посиджу. Друзі, ну ось і все. Закінчую свій вихід. Закінчую в тому лісі, в якому і починав його. Закінчую трішечки раніше, так як піднявся невеличкий вітер і на горизонті з'явилися дощові хмари. Прогноз на сьогодні і передавав на 8 годину, але я бачу, що дощ може бути трішечки раніше. Мені додому йти півтори години, тому хотілося б прийти додому сухим, щоб не намокнути. Тому закінчую трішечки раніше, десь 5 година приблизно вечора зараз. Ось так, висновки. Які можна зробити висновки? Стосовно об'єктива. Об'єктив, таке відчуття, що він новий. У мене було багато переживань і хвилювань на той рахунок, як він себе поведе сьогодні, але все супер. Зум є, фокусує на любій відстані, на любій дистанції, все класно. Таке відчуття, ніби я його купив новий і щойно поставив на фотоапарат. Так що всі ці такі переживання всі були марними, ну то й добре. Ось так, стосовно тварин, також було гарно, бачив багатьох лисичок, косуль бачив. Стосовно зайчика, ну трішечки не склалося. Чомусь я так думав, що хто-хто, а зайчик 100% буде в кадрі. На жаль, ні. Ну нічого страшного, в слідуючий раз. Слідів не особливо багато бачив, але бачив і лисячі старі кабанячі сліди, свіжих кабанячих не бачив. Старі є, не крупний слід, але є. Так, то там поодинокі зустрічаються. Сліди косуль не часто, але також зустрічаються. Стежки лисячі, але не в цьому лісі, а далі, там звідси десь кілометра три приблизно, от там такі більш місця якісь, і от там, де я нору знайшов, оце от в тих місцях, там і лугова зона така якась, і таке рідколісся, і поруч межує цей листяний ліс. Ну так, непогано, тобто для лисички там більш такі умови, ніж тут. Хоча і в цьому лісі зустрічався, ну я думаю, що я тут двічі зустрічався, але я думаю, що це одна і та сама лисичка була. Ось так. Тому трішечки раніше сьогодні закінчую. Перший такий вихід після такої вимушеної паузи. Надалі буду наздоганяти те, що втратив цей час.
за цей час, за цей місяць, навіть майже півтора місяці, все так розпустилося, розцвіло листя, квіти, всі дерева цвітуть одночасно. Ну, от цей момент був втрачений. Ну, нічого страшного, буває, що ж поробиш, нічого. Хто ж міг подумати? Ну, сталося, як сталося. Тому буду наздоганяти все це, упущений цей, втрачений цей час, всі ці відео. Так що сподіваюся, що більше таких якихось несподіванок, таких форс-мажорних ситуацій не буде. І ми будемо бачитися з вами регулярно. А на сьогодні все. Дякую, що додивились мене до кінця. Дякую, що зі мною. Бережіть себе і ми побачимося з вами на природі. Всім пока-пока.